Ну що ж, я здаю нічну вахту Янику. Вітайте, Яник вступає до ведення ефіру. Good morning, India. Ніколя Київ, привіт. Вітаю свого товариша Сивила Миколу із села Березовиця з днем народження. Бажаємо міцного здоров'я, благополуччя та наснаги вистояти до кінця, до перемоги.
Разом нас багато, да? Добре, дякую. Добре. Так. Я запрошую до мікрофона. Добре, дякую вам. Писарюка славного міста Бердянськ. Пане Романе. Добре, добре, дякую вам. Дякую. Доброго дня, Київ! Дякую, щасливо. Я приїхав сюди із міста Бердянська. Крим, Харзона, вітаю. Ми теж там стараємося збиратися на мітинги, но дело в том, что какая-то пассивность там у людей. Я хочу обратиться к жителям всей юго-восточной Украины. Юго-восток Украины, шахтеры, учителя, металлурги, вас привезли сюда, как скот, дав в руки флаги Евросоюза и заставили кричать лозунги в поддержку Януковича. Но вы же видите, что он вас обманул. Уже 3 года вы ждете покращения. А оно наступило только у него, у его окружения. Так? Знаете, что те деньги, которые вам заплатили, у вас же и украли. Вам угрожали, что вы останетесь без работы. Но знаете, что вы можете остаться без страны. Если вы сейчас не выйдете на Майдан, то уже не в Европу и Россию будете ездить за границу, а Киев и Львов будет для вас Европой. Так? Очнитесь, мы же сильная нация, мы кормили весь Союз, а сейчас свою семью не можем прокормить. Скажите Януковичу, что вы не его рабы, вы граждане свободной и независимой Украины. Восток и Запад вместе! Украина, вставай! Присоединяйтесь у себя на местах, не бойтесь эту власть. Мы знаем, что там все телеканалы принадлежат партии регионов и контролируются. Барикади зараз не розбирають, вони на місці, все нормально. На 17.00 возле исполкома мы собираемся небольшой группой, 5, 10, 20 человек, и какой бы ни был ветер и мороз, каждый день обсуждаем то, что у нас хотят, о том говорим, что то, что хотят украсть у нас и у наших детей. На рахунок, чи заплатили тітушкам чи ні, то треба тітушок запитати, але є така інформація, що тим людям, яких нагнали, не заплатили. Тобто на той антимайдан, який в суботу був, що їм не заплатили. Зараз будуть новини о 10-й годині. Перед цим буквально декілька речей хотів би вам сказати. Але не знаю, чи всім, чи тільки деяким, мені важко сказати до кінця. Поступки в сторони тої влади. Це означає, що та влада просто буде триматися до останнього. Ну і ми будемо там боротися до нашої перемоги, правда? І хочу вам буквально пару речей підкреслити. Зараз закінчилась ніч після виборів вчорашніх. І що ми бачимо? Суцільні фальсифікації, суцільні махінації, суцільний оце злочинний підкуп, злочинні дії на виборчих ділянках. Це їхня відповідь на, як вони бачать наше майбутнє. Вони не збираються здаватися, вони вміють тільки оцим займатися махінаціями, фальсифікаціями, бандитизмом. Тому ми маємо розуміти, що наша боротьба буде довгою, але, звісно, переможною, так? 223-й рідний округ, я зараз читаю, 5-й годині, виявляється, там на 20% фальсифікація пішла. Ганьба! А скільки зла ця влада зробила в Шевченківському районі, де зараз обирає депутата, всьому Києву? Це просто не перелічити. Це історичні пам'ятки в центрі Києва. Харзона, будь ласка. Зрештою, я нічого не дивуюся, що там багатьом людям не заплатили на тому антимайдані. Це, в принципі, нормальна комуністична система, яку використовує партія регіонів для того, щоб скинути людей. Це гвинтики, які виконують їхні функції, які запланувала партія регіонів. От, але це не люди. Тобто, з ними не рахуються як з особистими, як з людьми. Одне з найбільших досягнень революції в Києві. В мене вже здоров'я краще, ноги не мерзнуть, зараз тепліше стало, зрештою. Ще насмерк є, голова вже, здається, відійшла. Дівчата тут поприносили мені і варення, і різні таблетки, і так далі. Так що, я думаю, за 3 дні вже на ногах. Хоча, в принципі, був на ногах, ще й холодний душ раз прийняв, вона також трошки якось збодрила організм, і все добре.
ні ті, хто придумав цей Абасрітас, доброго ранку, Вільнюс. Там та інші. Жодних людей не чіпає взагалі. А ті, хто передавав наказ, їх всього на всього. Вчора, до речі, з Литви був перший президент Литви, так? І дуже цікаво, як він сказав, що мені все тут дуже-дуже подобається. Це нагадує нам 91-й рік, який був в Литві. Але мені не подобається тільки одна річ, коли ви кричите «смерть ворогам». Адже не може бути такого, так? Тобто ви мирні люди. І це мені дуже-дуже сподобалось. Його дух такий і знову дух любові, який. Ви тільки миром перемагаєте. Він має всі дані, як техніка була направлена проти барикад, армійська техніка, МЧС техніка, це все було направлено проти барикад, але наші козаки вистояли. Тому ми маємо розуміти, що наша боротьба зараз лише на такому піку. І оце стояння, хто першого боку, першого... Юра Бос, нам потрібно громадянське суспільство, нормальні суди присяжних, нам потрібна зміна ментальності, але одна особа, чи то Порошенко, чи Тимошенко, чи Тягнибок, чи Яценюк, чи Кличко, одна особа нічого не змінить. Ми мусимо міняти все. Але що ті супермашини проти нас? Тому зараз будуть новини, але ми розуміємо, що такий фон новин, який насправді нас лише стимулює до боротьби, до перемоги. Перемога! Перемога! Я вже сьогодні весь, я останні дві ночі спав, слава Богу. Привіт, Валерій Б. Толік дві ночі не спав. Кандидатами йде у двох з п'яти округах. Перервемося на новини. Микола Азаров сподівається на справедливу ціну за російський газ. Заспокоїв американців. Янукович пообіцяв сенаторам США не розганяти Євромайдан. ЦВК опрацювала більше 60% голосів виборців. У 94-му виборчому окрузі перемагає самовисуванець Руслан Бадаєв. Він набрав понад 60% голосів. У 132-му окрузі на Миколаївщині наразі перший чинний губернатор Микола Круглов. З відривом більше відсотка він обігнав кандидата від опозиції Аркадія Корнацького. Тим часом на Черкащині у 194-му окрузі впевнено йде до перемоги Михайло Поплавський. Свого конкурента, опозиціонера Миколу Булатецького, він випередив на 17% голосів. В іншому окрузі на Черкащині, 197-му, опозиція взяла реванш. Висуванець батьківщини Леонід Даценко лідирує із суттєвою перевагою. За нього проголосували понад 60% виборців. Тим часом у київському 223-му окрузі наразі перемагає Віктор Пилипишин. Свободівця Юрія Левченка він обігнав на 4% голосів. Свобода не визнаватиме результатів виборів по 223-му округу. Про це «Українській правді» заявив свободівець Андрій Ілленко. За його словами, екзитпол показав, що Юрій Левченко перемагає Віктора Пилипишина з відривом 17%. Втім, на дільницях, де перемагає Левченко, відбулися масові фальсифікації, заявляє Ілленко. Зокрема, масовий підкуп, вилучення бюлетенів, фальшування протоколів та фізичний тиск тітушок, розповів нардеп. Відтак, «Свобода» має намір оскаржувати результати виборів у судах. На виборчому окрузі номер 94, що в Київській області, знову не обійшлося без скандалів. Опозиціонери кажуть, влада доклала усіх сил, щоб переміг депутат обласної ради регіонал Руслан Бадаєв. Зокрема, в день виборів роздавали виборцям гроші. Одним платили по 400 гривень, потім далі вони когось там вербували, платили по 200 гривень, плюс пайок. Психіатрична лікарня, вона взагалі заслуговує на цілу поему. 165 працівників було викликано на роботу. І сьогодні голосували всі там, в психіатричній лікарні. І хворі з усієї області також голосували там, а не тільки хворі Василковського, Бухуського. Крім того, спостерігачам на одній з дільниць вдалося зупинити карусель. Їздили по боку 4 автобуси, хотіли зробити карусель. Тобто приходили люди з паролями, тобто розвертали першу страничку вони, і там було вставлено сіра бумажка, оранжева, коло сіра бумажка. Ми почали просити, щоб нам показали, кому ви видали бюлетень, щоб він показав прописку. Сказали, що ви не маєте права дивитися на прописку. І другий, хто з ним стояв, безстрінко гриттіжувався. Не обійшлося без конфліктів на самих виборчих дільницях. Я вам просила, нічого не повинні. Так, давайте тихо. Нарушення були в тому пункті, що не були в голос посчитані всі бюллетени, которые не были использованы. То есть по факту сказали количество неиспользованных бюллетеней, а новая комиссия сказала об этом. Публично подсчета не было.
Згідно з законом, після завершення голосування двері виборчих дільниць зачиняються і охороняються. Ті міліціонери, що забезпечують охорону дільниці, не змогли відмовити депутатам-регіоналам Ельбрусу Тадеєву та Володимиру Мисику, які прийшли після 20-ї години. Хотілося б, щоб тут просто члени комісії не мішали працювати. Просто. Щоб вони свободно себе чувствували і професіонально виконували свої обов'язки. От цього я і... Здесь направиться на коллегию. Нужно у нас учиться, как надо работать, и все. Протоколы будут подмениваться на фальшиві під час транспортування до витрат. Це вказівка заступника губернатора Київської області Спаського, який є одночасно керівником штабу регіонала Бадаєва. Кожна комісія повинна окремо доставляти бюлетені до окружної комісії. Вони хочуть кілька комісій в автобус, у великий автобус, і вести автобусом ці бюлетені з дільничної комісії до окружної. Поки вестимуть у автобусі, підміняють одні бюлетені на інші. Наразі в 94-му окрузі лідирує регіонал Руслан Бадаєв. Другим іде підтриманий опозицією Андрій Лозовой. За підсумками вчорашнього голосування у 5 округах загальна явка виборців склала менше 50%, повідомили у ЦВК. Більше половини виборців проголосувало лише у Київській області. Найвища активність виборців була саме у Київській області, 94 округ, 62%. Найнижчий, як я вже сказав, це Черкаська область, 197 округ, місто Канів, 38%. В день голосування до ЦВК надійшло 26 скарг. За словами Магери, 22 скарги із загального числа були повернуті без розгляду, тому що були неправильно оформлені. Вартість російського газу для України може бути встановлена на рівні середньоєвропейських цін. Про це прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив в інтерв'ю телеканалу «Інтер». Питання щодо врегулювання відносин у газовій сфері повинне вирішитися під час засідання українсько-російської міждержавної комісії, яке відбудеться 17 грудня в Москві. Впевнений глава уряду. Також Микола Азаров зазначив, що Україна і Росія планують відновити переговори щодо створення тристороннього консорціуму за участю європейської сторони з управління українською газотранспортною системою. Опозиція, нагадаємо, побоюється, що під час візиту до Росії 17 грудня президент Віктор Янукович може підписати угоду про приєднання України до Митного Союзу. ЄС чекає пояснень від України з приводу непідписання угоди про асоціацію. Про це у своєму твіттері написав міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкевичус. Хто призупинив переговори з приводу угоди про асоціацію? Потрібна ясність від України, чий президент заявив, що це нашкодить національним інтересам, йдеться у повідомленні. Зазначимо, напередодні єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле на своїй сторінці у твіттері повідомив про те, що Євросоюз призупиняє роботу з українською владою щодо угоди про асоціацію. За його словами, аргументи чинної української влади щодо непідписання угоди не мають жодного зв'язку з реальністю, а слова та дії президента і уряду щодо цього питання розходяться дедалі сильніше. Янукович пообіцяв американським сенаторам не розганяти Майдан. За словами президента, влада зробить усе можливе для забезпечення права громадян на мирні демонстрації. У цьому Віктор Янукович запевнив американських сенаторів Джона Маккейна та Крістофера Мерфі під час зустрічі. Напередодні, нагадаємо, Мерфі та Маккейн виступили на Євромайдані у Києві. А республіканець ще й пригрозив українській владі санкціями у разі застосування сили проти мирних демонстрантів. На Євромайдані продовжують укріпляти барикади. Віднедавна вартові по вулиці Інститутській мають захисні щити, які змайстрували власноруч. Після атаки, я вже не пам'ятаю, три дні, по-моєму, назад, ми вирішили більш серйозно підійти до справи. Так, фанера теж дуже гарна річ. У нас є фанери, у нас є... Це заліза всередині, це піна монтажна. На Майдані Незалежності одні мітингувальники гріються біля вогнища, інші танцюють біля сцени, де продовжується багатогодинний марафон із виступами та концертами. Я вважаю, це Київська область. Я на вечір додому їжджу, а так то на день сюди приходжу. Ну так, ну в принципі... Слава Україні, Майдані! Довго витримав. Такою публікою і з такими сердцями, тим паче, як вони нас підтримують, то це буде гуд. Слава Україні!
Розваги розвагами, а вечеря за розкладом. На кухні працюють волонтери з усієї України. Санітарна зона починається за 10 метрів до приміщення, де готують їжу. Усі вдягнені в одноразові халати, шапочки, рукавички та пов'язки. На кухні є свій розпорядок та щоденне меню. Ми домовляємось, якісь побажання, в принципі, або, наприклад, у нас там є багато гречки, ми варимо гречану кашу з тушонкою або ще щось. Чай у нас, чесно кажучи, йде тоннами. Ми якось намагались порахувати, це ще було до того, як от зараз був великий наплив людей, 4 тонни у нас йшло, це тільки з нашої точки. Їжу для мітингувальників розносять волонтери різного віку. Є і маленькі помічники. Напередодні опозиція провела у центрі Києва чергове народне віче. Послухати політиків, громадських та релігійних діячів прийшли декілька сотень тисяч людей. Українська діаспора масштабно підтримала Євромайдан. У канадському Торонто кількасот українців на центральній площі міста співали пісень та тримали плакати на підтримку європейського вибору України. Перед тим громада зібрала кошти на підтримку київських мітингарів. А у швейцарському Цюриху декілька десятків активістів заспівали гімн України. Співали також і в Бразилії. У місті Куритиба, де проживає 20 тисяч українців, організували дитячий концерт. Перед присутніми виступили діти-бандуристи та колективи самодіяльності. В неділю продемонструвати солідарність київському Євромайдану вийшли також українці у Франції, Новій Зеландії, Швейцарії, Австралії, Італії, Німеччині та Іспанії. Для того, щоб дати максимальний відпор, правовий мирний відпор тому, що зриться на Майдані. Бачите, вибори як проходили вибори, знову були каруселі, знову були фальсифікації на тих виборчих проблемних округах. Ну і це знову ж таки трагедія. Зараз розпочалася молитва, я трошки перервуся, а потім ще з вами поспілкуюся.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Дорогі у Христі, брати і сестри, дорога християнська родино, дорога українська родино, сьогодні, продовжуючи ці дні, дні виборювання своєї гідності, шани до людини, любові до людини, толерантності людської гідності. Сьогодні з вами моляться студенти, викладачі, настоятелі. І я ректор Івано-Франківської духовної семінарії. Ми всі дні від самого початку, по сьогоднішній день і до останньої миті, до перемоги, будемо завжди з нашим народом, будемо завжди з нашими людьми. Ми вже в який раз з Івано-Франківська приїжджаємо тут, центральний Євромайдан нашої держави, у Київ. Ми щоденно молилися на Майдані в Івано-Франківську. Ми щоденно молилися у своїй семінарії, божественну літургію, інші богослужіння. Ми молилися безперестанно. У нашій семінарії тривав молитовний марафон, який називався «Молитва без перестанку за мир, за долю і за волю України». Ми молилися без перестанку на жодну секунду 24 години на добу. І ми не могли, щоб не бути також і тут разом у цій чудовій, гарній родині, родині українців, родині тих, які хочуть жити, жити так, як Господь приказав, жити в любові, жити в толерантності, жити в гідності. Бо ми заслуговуємо на гідне життя, ми заслуговуємо, щоб вільно розмовляти, щоб вільно молитися, щоб вільно спілкуватися один з одним. І це наше завдання сьогодні бути разом. Багато, може, хтось говорить, а чому ви тут? Задають запитання. Ви би мали, певне, бути в храмах, ви би мали, певне, бути на своїх місцях навчання, бо ви ж студенти. А я відповідаю дуже просто. Так. Наші семінаристи Івано-Франківської духовної семінарії – студенти, а я їхній ректор, і тут наші викладачі і професори. Але сьогодні, власне, розпочалася зимова сесія, сесія по здачі екзаменів в нашій семінарії. І я сказав, ми їдемо до Києва і там будемо здавати найважливіший екзамен. Бо, власне, наша присутність сьогодні своїми братами і сестрами, своїми друзями, своїми однолітками, хлопцями і дівчатами, своїми батьками, своїми дідусями і бабцями, ми маємо бути там, де наші люди, ми маємо бути там, де наш нарід, бо це обов'язок священника, це обов'язок душ пастиря, бути там, де є його люди. Сьогодні люди тут, і ми з вами. Сьогодні люди завтра будуть тут, і ми завтра будемо з вами. І доки всі будуть тут, ми до цього часу також будемо разом з вами.
Ми не хочемо, щоб били нас. Ми не хочемо, щоб били наших братів і сестер, і наших дітей, і нашу українську свідому і патріотичну молодь. Ми це засуджуємо. Ми не можемо мовчати на гріх, бо гріх мовчати на гріх. Потрібно говорити. Так, потрібно мирно, потрібно в любові, потрібно в гідності і толерантності. Але, дорогі брати і сестри, потрібно говорити, бо якщо ми не будемо говорити, хто ж тоді за нас скаже? Вчорашній день, він вже не наш. Так, він в історії, але він вже не наш. Сьогоднішній день також про мене і також пройде в історію, яка запишеться. Але завтрашній день – це наш день, це наших цих молодих майбутніх священників, які тут. Це наш день молодих студентів, які також тут від першого дня. Це наш день, дорогі сивочолі наші батьки, дідусі і бабусі. Це наш завтрашній день. А щоб він був світлим, а щоб він був гідним, а щоб він був знаменним, то ми сьогодні мусимо бути тут. Тут ми мусимо молитися. Тут ми мусимо один другого підтримувати. Тут ми мусимо засвідчити цій державі і в цілому світі, що ми великий український народ, який любить Бога, який любить свою матір, землю українську, який любить своїх братів і сестер, який хоче волі, долі і кращої долі у нашій славній Україні. Вам велика вдячність, дорогі у Христі, вам велика вдячність. І з вашого дозволу я би хотів попросити, щоб ми ще кілька пісень разом з вами заспівали. І зараз ми хочемо заспівати патріотичних пісень, які просив би, щоб ви нас підтримали. Можна заспівати? Дякуємо! Ці пісні, які будуть лунати, вони будуть лунати від щирого серця, від щирої душі. ФБ 1174. Церква не може вмішатися в діла государства, тому що вона дільна від нього. Церква юридично відділена від держави, але я перепрошую, це таке враження виглядає по словах багатьох людей, які зараз тут пишуть, що християни – це нижча раса, які не мають права заявляти про свої права, не мають права бути громадянами, які мають сидіти просто в своїй церкві і заткнути язик в задницю. Я, наприклад, є християнином, католиком, і я так не вважаю. Я маю право заявляти про свою думку громадянську, я маю право відстоювати свої християнські цінності, які приніс Ісус Христос на нашу землю. Я маю право бути активним громадянином і виборювати християнські права. Я маю право боротися за невбивання ненароджених дітей. Я маю право боротися за те, щоб мати голос свій і відстоювати інші християнські цінності. Тобто, ви думаєте, такими комуністичними цінностями, коли церкву знищили, загнали в підпілля, і вона там має собі сидіти, вона відділена від держави. Але це диявольська філософія. Так насправді церква християн є дуже багато, принаймні номінально християн. Хто там ланцюжок чи ниточку купує за 5 гривень, скажіть, будь ласка, скільки ви раз приходите в свою церкву? Як ви приходили в свою церкву і думали як про свій дім, вносили в неї свою працю,
служили своїм братам в своїй церкві православній, наскільки я розумію, в Криму, то, можливо, би вам, як синові цієї церкви, не продавали би ниточку за 5 гривень. Але коли церква є бідна, і ви не вносите туди ні праці, ні коштів, як син, а як тільки як алкоголік виносите все з дому, ну то, відповідно, мусять вам ту ниточку продавати за 5 гривень, тому що треба утримувати за щось приміщення і інші речі. Тобто, думайте як син, а не як раб. Я так думаю, що мусить змінитися ментальність, що християни – це не ті, хто мають в задниці тримати свій язик, а ті, хто мають право заявляти про свої права. Права, які дав Господь Бог для кожної людини. Харзона – це Яник. Толік вже пішов спати. А щодо розкольників і так далі, то дуже-дуже цікава річ. Я думаю, що Христос сказав одну класну річ. По чому знають, що ви є учнями моїми? Не по тому, що ви хреститесь справа наліво, зліво направо, чи б'єте головою підлогу в церкві, а по тому, як пізнають, що ви мої учні, що ви любите один одного. Якщо хтось не любить, ну то не є учнем і не є християнином. Я перепрошую, не хочу ображати ні православних, ні католиків, але якщо немає любові, то ви не є ні православними, ні католіками. Ви є просто номінально ними, а так насправді не є синами Бога. Є рабами просто. Важливо, що церква не вмішується в політичні діла тут. Церква вмішується в те, що є гідність людини, яку побивають до півсмерті, не дають висказати свої точки зору. І на це церква не має права закривати очей. Церква – це є пророк, голос Бога. Так? І, відповідно, вона не має права закривати на речі, очі на речі, на безпреділ, які діляться в нашій державі. А церква абсолютно тут не агітує голосувати там, за Тягнебока, чи за Кличка, чи за Яценюка. Церква відстоює тут гідність людини, бо вона є частиною суспільства. До речі, функція церкви і функція держави майже одна і та сама. Функція церкви – служити людині і суспільству тільки духовно, духовним шляхом і матеріальним, а функція держави – матеріально-духовним шляхом. Тобто це майже одна і та сама функція, тільки різні наголоси, і церква і держава можуть гарно співпрацювати на благо людини, витворюючи гарне законодавство, співпрацю і так далі, і так далі. До речі, Литва, ви питали, коли там Різдво. Різдво католики західного обряду в Україні святкують 25 грудня, а католики східного обряду і православні святкують вже 7 січня. І я думаю, що як номінально, хоча б ми охрещені, то ми могли би сказати, що насправді Христе, дай нам перемогу. Бо тільки в імені Христа ми маємо спасіння і перемогу тут. І заради цього імені ми стоїмо. Литва, я думаю, Новий рік, в принципі, в нас, якщо чесно, взяти номінально в нас антихристиянська держава. Хоча номінально всі християни, можна сказати, не беручи там на Криму, де є мусульмани, також, але номінально в нас християнська держава, де кожен охрещений, але коли не прийде до церкви, завжди Пасху світять. Тобто там раз на рік, а може і жодного разу не приходять до церкви. Але по праву, по відношенню до людей, нас антихристиянська держава, де проповідуються антихристиянські цінності зазвичай, особливо в телебаченні. ФБ-1000. Щодо історії розкола, треба згадати Бориса Годунова і коли виник московський патріархат.
І як виникла Уніатська церква на Україні, скільки єпископів голосувало в митрополії українській, скільки проголосувало за унію, скільки ні, і хто провів розкол пізніше. Тобто вам варто почитати історію церкви кінця 16-го, початку 17-го століття на Україні. І це б дуже багато поставило на своє місце. Григорій Валентінов, знаєте фільм «Бриллиантова рука»? Сеня, а ну-ка, быстро объясни товарищу, почему Володька збрив уси. Я не знаю, про що йшло, але Толік має відчуття також, де є провокації і де є приниження гідності іншої людини, так? Будь-кого. І я думаю, що якщо він погрожував баном, то слушно міг погрожувати баном. Хоча я не знаю цієї розмови і не маю зеленого поняття, про що там йшлося. Нам Україну храни. Аманок, слушно. Крим тут. Я думаю, ви довели тут церкву, яка бере деньги по тарифу. Ото якраз громадянське суспільство. І в церкві потрібні свідомі люди, сини, а не раби. І я думаю, ганьба в першу чергу вам. Тому що якщо ви є християнином і не ходите в ту церкву, ну то можна сказати, ліпше я би... Чесно, мені приємно, коли людина каже, я ненавиджу церкву, я є... антихристом і так далі, і діє згідно цього, і робить то щиро, аніж коли людина вважається християнином і все робить проти церкви. Це фальш просто-напросто. Я вважаю тих людей, я схиляю голову перед тими людьми, які відкрито кажуть, я ненавиджу церкву і роблять діла проти церкви, тому що вони роблять це правдиво і щиро. Але найгірше, коли людина висказує одне, а робить друге. Аня класно була вчора на мітингу в підтримку України в Відні. Вона молодчинка, вона надзвичайна людина. Вона дуже мудра жінка. До речі, дуже мало людей знаходжу, в яких дуже чіткі, лаконічні відповіді, дуже мудрі. В неї нема жодного слова на вітер. Мене понесло, але дуже цікаво, просто маю свою позицію, як і кожен з нас, так? І це є класно. Спасибі, друзі, спасибі вам велике. І поки ми знаходимося на цій такій високій хвилі, я прошу, особисто в мене прохання. Мої два друзі зараз знаходяться за ґратами. Їх звати... Андрій Дзиндзе і Віктор Смолій. ЛТУ Литва, дякую вам. Просто побажаємо їм, щоб все у них склалося, щоб вони якомога скоріше здобули волю. Ці люди боролися тоді, коли ще не було Майдану. Нам було дуже важко, але коли стався Майдан, їх спеціально закрили. Спеціально закрили, просто замівши буквально на вулиці. Але ми не здамося, і ми їх визволимо, так? Андрію, чи в Європі зберігають християнські цінності? Я думаю, в Східній Європі так. Слов'янські країни несуть християнські цінності в Європу. Західна Європа, вона перенаситилась трошки матеріальними цінностями, тому відходить від християнських цінностей. Але не всі. В 89-му році біля стадіону відбувся перший мітинг. Це було, взагалі ще не було синьо-жовтих прапорів.
І виступали там такі визначні діячі, як Анатолій Лупоніс, Ярослав Леськів, священник. І тоді було десь приблизно на 100. ФБ, то чому ви цього не зміните, якщо ви є вірним цієї церкви? Пам'ятника Шевченка в оточенні також. Чому не йдете на діалог? Міліції і це. Так що я був учасником цього першого Майдану в Києві. А зараз я хочу... Богдана, зараз Яник біля камери. Толік пішов спати. І хочу дати спочатку коротку історичну довідку. Тут на Майдані часто звучить оклик «Слава, слава, слава». Чому Юлю на ділку затягли? Оскільки це громадянський Майдан, то більше всього то було прапорів саме України, символіки України. Але також на Майдані є представники різних політичних партій, і вони також мають право щось там поставити. На високій горі, яку називали Мамина гора або Магора по санскриті, при запаленому вогнищі волхви імітували образ птиці, яка була богиною війни з Магорою. Ані, напевно, щаститиме, тому що вона має відкрити щире серце. Піднімала крила вверх, об'являлась священна війна, на яку йшли всі в ополчення. Григорій Валентинов, дякую. Молоді хлопці пили і мені подобається, що ми маємо різні погляди, і ми можемо в діалозі висловлювати наші погляди, і це класно. Слава, слава, слава! На тому будується громадянське суспільство, що ми є всі різні, маємо різні погляди, але можемо в тому всьому не ненавидіти, а любити один одного і допомагати один одному. Що є тут на Майдані? Це міні-модель суспільства, дуже маленький, може не зовсім маленькій кількості людей, але є толеранція, є взаємопорозуміння, хоча люди зовсім-зовсім різні. У рабське ярмо християн і погнав у неволю служити. Так, Валенса теж був електриком. Ви на що намікаєте? Натякаєте. Немає кому захистити. І здригнулась земля, мати птиця змахнула крилами. Ой, синочки, сини. Щодо одностатевих шлюбів, ну то я абсолютно негативно відношусь до них. Якщо вони окремо собі живуть, нікому на світ не виносять, то їхнє приватне життя. Але коли вони виносять ці речі назовні і хочуть легалізувати, це є ненормально. Бо це є психічна хвороба, а психічні хвороби не можна легалізовувати і юридично аргументувати. На Київ стережуть нашу пам'ять. Київські кургани, батько луг відгукнувся віками, мати сіть зворушилась полками, на Київ, за рідний край, за козацький звичай, Київ стоїть, Київ стоїть, Київ стоїть, в гордій славі Майдану стоїть і пишається мужніми синами, і у знак перемоги. І слави дзвінкої, перехилимо повну чашу собі. Добре. В пантеоні героїв Майдану. Київ стоїть, Київ стоїть, Київ стоїть у славності свого Майдану. Слава Україні! Дякуємо. Дякуємо. Ця людина стояла вночі, коли сюди Беркут проривався, і вони вистояли. ФБ скільки зіграли грошей на підтримку спільного бачення, я не знаю, бо я не є бухгалтером тут і немає зеленого поняття абсолютно. Молодь вийшла, молодь хотіла, щоб ми були в Європі прямо зараз. Але ми розуміємо, що цими звірми. От бачите, в Баварії підтримуються християнські цінності. Знову ж, Німеччина має різні регіони, десь підтримується, десь не дуже. Тобто це вже, як ми будемо за це все відстоювати. Я, до речі, думаю, що на часі в Україні, якщо і Україна, я певний, що війде в Євросоюз, то буде створення християнсько-демократичних партій, які будуть відстоювати саме християнські і демократичні цінності. Спільній Європі. А такі країни, як Хорватія, Польща, Україна, можуть дуже багато внести в духовності і християнські цінності в Європу тепер. Що ви сильні, що ви здорові. Ми бажаємо вам всього найкращого. Ми представляємо психологічну волонтерську службу Майдану, яка працює в будинку профсоюзів на першому поверсі. Я думаю, що не обов'язково.
дозволяти ці одностатеві шлюби. Це народ вирішує безпосередньо. Ми хочемо дати поради для того, щоб бути сильними та здоровими. Отже, порядок та самоорганізація – це запорука успіху. Ми люди дисципліновані, ми люди організовані. У нас є порядок, у нас є режим дня. І кожному потрібно його дотримуватися, кожному потрібно відпочивати, нести варту, їсти і добре спати. Це головне, це запорука успіху. Кайко, може я не правий, але може це моя точка зору, так само як ваша точка зору може бути. Так що ми можемо багато чого один одному розмовляти і все нормально. Бережіть та накопичуйте сили, їжте гаряче, відпочивайте, спіть, сон відновлює сили. Згадуйте рідних та близьких, пам'ятайте, що вони моляться про вас. Моліться за себе, моліться за них, моліться за Україну. Підтримуйте постійно зв'язок з вами. Каменок, дякую. Постійний зв'язок зі своїми друзями на Майдані. Ми тут всі друзі, ми тут всі родина. Підтримуємо один одного. Втома породжує агресію. Агресія призводить до конфліктів. Вчасно відпочивайте. Спіть, будь ласка. Лайфер 5732. Якщо ваш друг в стані нірвани, в оп'яніння прийшов, ну, то може й попросили, тому що тут людей в стані нірвани виводять відразу. Якщо вам потрібно помовчати, якщо вам потрібно просто розслабитися, ми вас чекаємо в будинку профспілок. Сніг один. Нехай собі Кисельов називає нас як хоче. Це його справа. Як ми будемо думати, що про нас говорять, то будемо жити для інших людей. А ми мусимо жити власним життям, а не життям інших людей. Дякуємо. Дякуємо. Бачите, що у нас тут Майдан. ФБ 1000. Я думаю, що тебе спросять, вазелін купив чи ні, то вже Янукович зробив, тому що він нагнув всіх, поставив раком і казав те, що він хоче. Так? Тобто, щодо вазеліну, я думаю, те, що робить Янукович з Азаровим, то вже ви стоїте раком і вазелін собі можете... Вибачте, що я так говорю, але ви вже придбали собі вазелін, якщо ви не говорите правду і не виходите на Майдан проти цього, що творить Вітя і Коля. Київляни, Майдан святий. Я привіз вас привітання з Донецька, теж від Майдана. Нас не так багато збирається, як у Львові, але ми там є, і ми там стоїмо за Україну. Я особисто сторінки в Фейсбуку, я не пам'ятаю, бо я в Фейсбуку майже не буваю, я маю в контактах сторінку Богдана, а в Фейсбуку я майже не буваю, та й в контактах майже не буваю. У мене все-таки є реальне життя, воно цікавіше, ніж життя в інтернеті. Нафіга жити інтернетом, коли є реальні люди, реальне життя, реальне спілкування, реальна праця, так? В інтернеті ясно, це метод спілкування, але з людьми, яких знаєш, які далеко. А якщо людей, які не знаєш і спілкуєшся, то без сенсу просто. Спочатку з кожного серця, тому що як більше нас буде, ми більше і швидше одержимо перемогу. От, як на мене, віртуальне спілкування не несе відповідальності за іншу людину. Не тільки реальне спілкування несе відповідальність за іншу людину, співвідповідальність і вчить чогось. Я не кажу про це, яким ми зараз спілкуємося, але на загал. Україно, матуся моя. Сніг один. Вночі не бив Беркут, ніхто. Так що вони бояться, що їх поб'ють, тому не приходять сюди. Всі зусилля готові віддати. Якби міг я тобі допомогти, я б до чорта пішов дипломати. Той, хто стан чужий перейде, той, хто мову твою забуде, хай на щастя не знайде ніде, і пощади йому хай не буде. Слава Україні! Донбас разом з Україною! Слава Донбасу українському народу, що ми були всі разом! І ще раз, слава Україні! Ніколай Київ, Ніколай Київ, це ваше рішення, ви мусите самі думати, не Яник мусить вам вказувати, а ви самі мусите зорієнтуватися. Просіть Бога про знак, що вам робити. Але введіть просто в світ дівчини вашої, а вона нехай війде в ваш світ. І розмовляйте, будьте в діалозі. Входьте в світ один одного і побачите красиві сторони. Вона вашого світу, а ви її світу. І далі вже вирішите. Все
зрозуміло. Аня – це дівчина, яка тут провадила програму. Дівчина, яка в Австрії живе, яка сама народилася в Україні, і яка, маючи забезпечене життя в Австрії, прекрасне, тепле життя, приїхала сюди, ризикуючи життям всім, і провадила тут програми на Спільно ТВ. Олексій Король, яке саме письмо до кінця дочитати, бо я, може, пропустив щось. Богдана Духова, я є в контакті, але зараз і так не заходжу майже в інтернет на свої сторінки, тому що тут я на Майдані і тут є цікаве життя твориться. Пізніше можна буде якось списатися, це без проблем. Коля Київ, бути з собою. Просто бути з собою, не підстраюватися і не гордину гнути. Будьте з собою, будьте як живе дерево. Якщо змінюються умови, воно змінює, скидає листя, коли приходить зима. Коли настає весна, більше тепла, листя зеленіє і так далі. Тобто будьте як живий організм. В серці Ніколя Київ. Я думаю, що якщо ми не загубимо того, що маємо, то не отримаємо те, що буде. Еля Гімлер. Дякую дуже за підтримку. Спасибо большое. А зараз вам покажу, як виглядає Майдан. Людей зараз менше після ночі, люди трошки розійшлися, нові ще зараз доходять, тобто зараз така ротація людей йде і так виглядає. Зараз покажу вам Майдан.
Я думаю, нема різниці, хто якої мови розмовляє. По-російськи, по-польськи, по-венгерськи чи по-єврейськи. Думаю, що нам пора вже стати з колін. Сергій, 54,96. Мені стільки платять, що ви навіть не зароблені один ведучий на світі за зміну. Ні, платять. Хорошим вчора принесла Ліля таке хороше варення. Інші приносять дрова, мені приносять чай, мені приносять серце. І це жоден ведучий світу не отримує, який професійно працює. Просто я отримую серця людські, а це є найбільше багатство на світі. І найцікавіше, що я доцінюю тут більше красу сім'ї. Я доцінюю те, чого не доцінював, що мама зранку, наприклад, встає, коли я ще не на роботі, і там робить мені там щось з'їсти. Я того не доцінював і не вмів до кінця подякувати. Я не вмів доцінити, що хтось з друзів мені щось зробив просто так, безкорисно, так, що це мені належиться. А це мені не належиться. Хтось просто робить це з щирого серця, з любові. І я доцінюю то, я отримую то, таку зарплату, що просто доцінює те, що хтось може дати щось з любові, просто так. Це не є обов'язок якоїсь людини, це просто любов. І я отримую любов, найбільше, що може бути. Адже люди, хто б прийшов на Майдан, то досвідчив такої любові, взаємної поваги, слова дякую, що хтось приносить чай тобі один одному, хтось щось робить, хтось прибирає і так далі, і так далі. Це казка просто. Я вже казав, що більшість людей в Україні з патологічних сімей, які ніколи цього не досвідчили. Або де нема батька, або де взагалі розбита сім'я, або ще щось, які не досвідчили любові, взаємної поваги, які не досвідчили співпраці в сім'ї. І саме Майдан – це міні-сім'я, це та модель сім'ї, яка має бути, і тут дає співпраця, взаємопорозуміння, розкриття талантів кожного, і це казка просто. Варто приїжджати. Відніться 85, так. Погляди можуть бути вірними чи невірними, але це власні погляди. Найважливіше, щоб людина мала власні погляди. І тут маса людей з власними поглядами. Я певний, що в майбутньому ці люди розійдуться в багатьох питаннях, так? І будуть одні обстоювати в майбутньому одні цінності, інші, інші, але це нормально. Зараз є найважливіша цінність – свобода вибору, свобода, гідність людини. І це ми мусимо обстоювати. Галинка 2, я думаю, що так, це модель держави, майбутньої, яка має бути. Народну поетесу Олену Барвінок, яка перед новинами зачитає своїх два чудових вірші. Я Олена Барвінок, місто Київ. Я щаслива бути сьогодні з вами на Майдані. Розкажу вам свої вірші гумореві. Наш перший президент, він каже, що не крав.
Чому ж це прізвище його кричить? Крав, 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 чук. Сьогодні він то демократ, то бандократ. Хто більше дасть, тому і служить. А перший президент, ти низько впав. А другий, він щедрий був і все роздав. Не стало фабрик і заводів. Зіновія Єднаковська, дякую. Його, кажуть, є, а може внук їм особлива нагорода. Це сотні мільярдів. А третій, там чинник хороший. Та замість діл там трутні завелися. І так він на тих трутнів надивився, що сам від них і заразився. І трудним став він для народа. Сьогодні він до того докатився, що в кончі заспі поселився. Не можуть звідти вигнати його. А бджілка, та що більше всіх трудилась, за гратами і опинилась. Четвертий президент. Одна стабільність. Стабільно все. І зрада. І злоба, і бідність, Кот, і нужда. Дімондо, то, що тут є забава і так далі, ніяких забот, я не сказав, що ніяких забот. Тому що, щоб ті заботи були, щоб люди могли бавитись, хтось мусить грати на гітарі безкоштовно, хтось мусить приносити, кожна людина приносить кошти, сама вкладає, хтось мусить цілий день на кухні стояти, хтось мусить в холоді працювати і так далі. Всі працюють тут, насправді. І то не ніяких забот, а це дуже класно. Всі працюють і знаходять себе. Чи в Москву, чи в Пітер, а може на Юпітер, а тікати вам прийдеться. Коли Юлія вернеться, ви такого натворили, стільки грошей наварили, Україну обікрав. Тарас Трасик, Царик, чому лінуєте сходить? Тому що я лентяй. Звали, бо чужа вона для вас, і не рівень прийде. Скажу час, чітко, просто розплати, і відверто. Час прозріти, бо прийдеться вам сидіти не на канарах, а на нарах. Ви мажорів наплодили, мільярдами знавдили, випустили їх на волю убивати чиюсь долю. На Європу ви начхали, на Росію намагали, а Америка в цей час відвернулася від вас. З усім світом перегризлись, ви не будете пускати Юлю на свободу.